досі у Кривому Розі актуальна проблема засмічення трубопроводів. Проблема для мешканців відома тим, що коли вони звертаються до підприємства і нарікають на те, що у дворі, наприклад, неприємний запах, біжить вода, каналізація, зробіть цю роботу, будь ласка, усуньте. Але мало хто задається питанням, чому взагалі ця проблема виникає і як потрібно її упередити. А причина, пояснюють, у численних засміченнях каналізаційних мереж. Це створює перешкоду для руху стоків до каналізаційних насосних станцій. І в результаті нечистоти виходять на поверхню. Сміття береться виключно з санвузлів мешканців, які змивають у туалеті предмети побутового вжитку, засоби особистої гігієни, пакети, ганчірки, сміття. Ну, взагалі, все, що можна змити, люди змивають. Уявіть собі, якщо це робить, наприклад, десятки квартир, в декількох домах, і справа витоку фекальних мас – це справа часу. І нам хотілося б звернутися до мешканців, звернути увагу на свої звички, переглянути їх, тому що це не буває проблеми, яка десь на стороні. Ця проблема рано чи пізно дасть про себе знати і безпосередньо для вас. Працівники Кривбасводоканалу щоденно усувають в середньому сотню каналізаційних засмічень. На підприємстві визнають, прикро, коли замість того, щоб витрачати ресурси та час на заміну або ремонт мереж, бригади підприємства змушені боротися з наслідками людської невихованості. Там колодці, і тряпки, і м'ячики. А де він стане, неізвісно. Все залежить від того, скільки, ну, допустим, під'їздів в домі, який засор, може зажирено, може тряпки, ну там, ну, різне. Можна за час зробити, допустим, можна там 3 часа, 4 часа тільки на один засор, ну, часу не потратити. Сміття, що накопичується в мережі, якщо й проходить до певної пори трубопроводами, то зрештою надходить до очисних споруд і спричиняє їхню посилену роботу. Це і зрозуміло, кажуть спеціалісти, адже виловити значну кількість сміття зі стічних вод – задача нелегка. Ще кілька років тому працівники очисних споруд не стикалися з такою проблемою, як надмірна кількість побутового сміття. Наразі, кажуть, обладнання просто не витримує навантаження. Бытовой мусор стал особой проблемой. Это ушные палочки, полиэтиленовые пакеты, которые не растворяются в воде, не перегнивают, ведут к затруднениям процесса очистки. Значит, поломки выхода из строя оборудования, которое используется. Городяни рідко замислюються над тим, що вода з-під крана та в унітазі – та ж сама. Якість її очищення – один із показників якості життя. І в цьому процесі беруть участь не тільки комунальні підприємства. Для сміття існує виключно урна. Чим швидше мешканці зрозуміють це, тим менше таких проблем буде виникати на вулицях міста, у подвір'ях. І менше незручностей, неприємностей вони будуть відчувати. Олена Павловець, Владислав Талалай. Цей день.